Цілуйтеся, чорнобриві, та не з москалями. А тепер ще й про маски не забувайте. 6 липня весь світ відзначає неофіційний день поцілунків. Щоправда, в умовах карантину святкування відрізняється від традиційного. Та ось де у звичайний поцілунок не відміняють, то це у раці. Одружуватись нині можна, проте безпека понад усе, навіть при подачі заяви. Подати заяву можна через веб-портал в системі державної реєстрації актів цивільного стану. Саме через веб-портал це дуже зручно, особливо, якщо у вас є електронний цифровий підпис. Тобто це взагалі ніяка не проблема. Або ж просто зателефонувати на гарячу лінію відділення РАЦУ і домовитися про зручний для себе час. Все це для того, аби зменшити скупчення людей, розповідають у Мін'юсті. Чіткі вимоги існують і на церемонії, які, до слова, без захисних масок не проводять. Єдине, що теж є наші невеличкі обмеження, що на реєстрацію одруження, як раніше, можна було всіх гостей запрошувати, зараз тільки до 10 людей можна буде запросити на офіційну реєстрацію шлюбу. Пов'язати свою долю в умовах карантину вирішили Наталя та Андрій. Разом вони вже 2 роки. Заходи безпеки підтримують, мовляв, несуть відповідальність не лише за себе, але й за рідних. Наша любов, вона є дуже сильна, її не описати словами земними, наші почуття. Ніякий коронавірус не бере наше кохання. Ми наше весілля планували раніше, тому переживання було, знаєте, як кожного перед весіллям. Ой, навіть перед розписом. Тому ми не так коронавірусу боялися, як просто хвилюючий момент. Загалом, з початку березня у Рівненській області зареєстровано понад 1000 шлюбів. Тож кохання на карантині існує, але із безпечною дистанцією. Івана Власюк, Олексій Олексієнко. У ритмі подій.